Робітники лондонського метро напередодні почали страйк. Акція триватиме рівно 2 доби. Протягом цього часу підземка працюватиме в обмеженому режимі. Частину станцій закриють, а на деяких ділянках потяги ходитимуть з затримками. У такий спосіб робітники протестують проти планів міської адміністрації закрити білетні каси, адже роботу втратять майже 1000 людей. Цей крок дозволить зекономити 50 мільйонів фунтів на рік, пояснюють у мерії. А цим коштом можна буде модернізувати метро.